Це якраз фото з пологового, де чоловік вперше тримає нашого Тимура. Він ще геть такий малесенький тут. Сідаю. Такого малесенького сина він ще бачив. Він його таким запам'ятав. На цьому фото синові Артура та Євгенії 2 місяці. Нині Тимурчику 2 роки. 1 рік і 8 місяців чоловік не бачив дитину. Я постійно показую сину фотографію чоловіка, відео, яке він мені записував ще тоді, коли ми зустрічались. Син дуже уважно це все дивиться. Іноді він плаче, коли він так прям роздивляється тата. Він може помахати йому привіт. Він цілує кожну його фотографію. І я думаю, що він відчуває його, хоч він його так мало бачив і зовсім не пам'ятає, але він його відчуває. Ось це фото ми зробили якраз тоді, коли його проведжала в Маріуполь. Я тоді не подумати не могла, наскільки воно буде для мене важливе і взагалі, наскільки буде цінність мати просто фотографія. Повномасштабну війну Артур разом зі своїм підрозділом у складі 36-ї бригади морської піхоти зустрів у Маріуполі. Коли його проведжала в Маріуполь, я тоді пам'ятаю просто кожен момент, кожне слово, яке він мені тоді сказав. Вже тоді було якось морально важко. Було розуміння, що щось має бути. Він мені про це тоді не казав, хоча він вже тоді знав, що так і так має початись. І я пам'ятаю погляд, кожен дотик. Ці спогади мені гріють просто душу. Я надію, що скоро ми вже з ним знову зустрінемося. Спілкуватись із чоловіком вдавалось дуже рідко, пригадує Євгенія. Я могла там надсилати йому фотографії і зв'язок ми тримали там пару хвилин. Говорили за цей весь час, мабуть, всього 2 або 3 за ці пару місяців. Про те, що Артур потрапив у полон, родина дізналась від побратимів чоловіка у квітні 22-го року. Що він на зв'язок не виходив взагалі. Перше фото його виклали 6 березня, це вже цього року. Єдина інформація, така була важлива, це 31 грудня минулого року обміняли прикордонника, який був в одній камері з моїм чоловіком. І від нього були там такі слова прям від чоловіка він передав. Це була така класна вісточка. Я тоді була дуже щаслива, надіюсь, цього року. Дуже б хотілося вірити, щоб вже позвонив чоловік і сказав, що кохана, я вдома. Від бійців, які повернулись із полону, Євгенія дізнавалась, де перебував чоловік. Нині родині відомо, Артура утримують на території Росії. На той момент мені, мабуть, головне було те, що він живий. Так як він пройшов те пекло Маріуполя, я тоді на той момент дуже за нього хвилювалася. І коли я знала, що він живий, що з ним все добре, і тим паче я ще тоді не розуміла, яких катувань він потім може зазнавати. Тоді ще не було такого розуміння, що полон – це дуже страшно, що полон – він вбиває. І полон – це не гарантія збереженого життя. Тоді просто я це ще не розуміла. Євгенія бере участь в акціях. Чим говорить? Намагаються нагадати всім, що про полонених забувати не можна. Були такі ситуації, коли на акціях до нас приходили люди з Маріуполя і говорили про те, що ми пам'ятаємо, як ваші хлопці виборювали нашу свободу, як ваші хлопці боролись там за нас, за вас, і ми хочемо вас підтримати. У нас там всі. І це дійсно так, і у мене там всі, я вважаю, що у всіх там всі знаходяться. Зараз найбільша підтримка – маленький син, говорить Євгенія. Та додає, якби важко не було, жодного разу не було сумнівів у тому, що її коханий повернеться додому. У мене дуже часто може боліти, як знаєте, як дійсно болить душа. І я ці моменти думаю, можливо, йому там просто важко. І він, можливо, згадує зараз цей момент про нас. Він думає про нас. Папа хороший, папа скоро приїде за тімочки. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.